Признаете ли вы тотальное поражение «Слуги народа» на местных выборах? У нас найбільша кількість виграних партійних мандатів по всій Україні і найвищий відсоток по обласним радам. Це показує наш паралельний підрахунок голосів. І думаю, що зовсім скоро ми це побачимо на сайті Центральної виборчої комісії. Будемо в кожній обласній раді, кожного, окрім, звичайно, Донецької та Луганської областей, бо в обласні ради не обирались з об'єктивних причин. Також у нас досить багато голів ОТГ буде обрано, причому в тих регіонах, де якраз партійно ми не на першому місці. Результати – це центральна Україна, це Житомирська, Київська, частково Північна в Сумській області. Десь краще, десь гірше, але в середньому те, що ми бачимо, це агрегований рейтинг в обласній раді, тобто це така середня по палаті температура. Алло, чуєте? Что-то сегодня у нас со связью. Пани Евгения. Чую. Да, но тем не менее мы видим, что да, по предварительным данным экзит-полов мы видим, что пока ни одному из кандидатов от президентской партии «Слуги народа» не удалось стать фаворитом местных выборов ни в одном областном центре. Что скажете по этому поводу? Возможно, вам стали меньше доверять или же есть какие-то иные причины? Є абсолютно об'єктивна причина. Мери діючі, вони працювали 5 років на ці вибори, і вони повноцінно скористалися перевагами децентралізації. Тому тут фактично в частині обласних центрів буде і наші представники будуть брати участь. Не тревожит ли вас тот факт, что в некоторые областные центры проходят представители партии Шария? Мы видим, как свои позиции укрепляет оппозиционная платформа «За жизнь». Это можно считать таким вызовом для государства Украина, потому что мы понимаем, как сильно и как много денег и финансирования кидало в эти фракции, в эти партии, да, Российской Федерации. Вот как с этим быть и готово ли сегодня украинское руководство принимать этот вызов? Виклик будуть приймати кожна міська рада чи обласна рада, де будуть присутні ці партії, ці фракції. Звичайно, це результат великого медійного ресурсу, великого грошового ресурсу. До речі, наші кандидати, особливо в обласних центрах, брали участь в цих виборах фактично з позиції опозиції. Бо жодного адмінресурсу, прикладу адмінресурсу не було застосовано з боку «Слуги народу». Але ми маємо доволі демократичні вибори. Звичайно, був ряд порушень, і вони зафіксовані, і частина навіть кримінальних проваджень, і підозри вже, до речі, по деяким областям поліція надала. Але загалом ці вибори відбулися доволі демократично. І влада точно не тисла якимось чином адміністративно.